12 квітня минулого року у міському парку культури та відпочинку відбувся перший суботник членів спілки журналістів України. Такий захід був присвячений закваті скверу на честь трагічно загиблого слов'янського журналіста Ігоря Олександрова. Той похмурий ранок співпав із сумнозвісним захопленням міського відділу міліції. К сожалению, тот день был не только ознаменовался субботником Союза журналистов, но и трагическими событиями захвата городела. Кстати, мы тогда сразу все с субботника и направились к городелу, где как раз происходили все эти действия. В минулому році на алеї імені Олександрова було висаджено 30 горобин 30 журналістами Слов'янського осередку Національної спілки журналістів України. Наразі ж 15 дерев, що не прийнялися, пересаджено. Представники ЗМІ – ті фахівці, що зазнали в минулому році великого стресу. Мабуть, тому цей сонячний день для них особливо символічний. У Слов'янське зараз багато ж залишилось по цю сторону людей. І журналістів, які, в общем-то, в цих непонятних условиях, ну, требують хорошого слова. Василь Чорнобровий – голова Слов'янського осередку Національної спілки журналістів України. В цьому році саме ця людина зібрала місцевих журналістів на суботник. У заході взяли участь представники печатних ЗМІ, телевізійники та представники інтернет-видань. Як відзначають самі журналісти, такий захід по-справжньому об'єднує. Саме в такі моменти відчувається справжня єдність та професійна солідарність. Это сплочение наше, что это самое, мы здесь собираемся. И наши, как говорится, молодые люди после нас, куда мы уйдем, будут продолжать это дело. Журналисты говорят, четвертая власть. Ну и, конечно, когда эта власть, она должна быть, что должно быть у нее общее. Тогда эта власть должна быть какими-то одними идеями, одними какими-то стандартами, одной моралью, одними ценностями. Должна сплачиваться. Ну и тогда это действительно власть и это сила. Ще рік тому журналістський суботник був ознаменований сумними подіями. Сьогодні ж майстри слова та пера мають надію на краще.